Підступна краса – риба лев, риба зебра або крилатка – вражає своєю ошатністю. Проте від неї самі прикрощі. Вона здатна вбити все живе навколо себе. Сильна отрута в її довгих плавцях для морських мешканців смертельна. Раніше ці риби мешкали в Індійському і Тихому океанах, а в останні роки пробилися і до Атлантики. І спричинили справжню екологічну катастрофу. Подробиці в нашому сюжеті. Це риба-лев. Дайвери вважають її однією з найкрасивіших мешканок Атлантичного океану. Але дотик її довгого шпичака смертельний як для людини, так і для морських тварин, навіть великих. Крім того, ця рибина поїдає весь молодняк. Нині найбільше проблем з цією ненажерою на острові Роатан у Гондурасі. Науковці застерігають, екологічна катастрофа загрожує всій морській фауні. Вона ненаситна, їсть усе, що бачить. У неї невгамовний апетит. У раціоні цієї рибини переважно краби, креветки, восьминоги. А ще в цих водах не існує хижака, для якого вона була б здобиччю. Як тут з'явилася ця незвичайна рибина, поки що невідомо. Припускають, захопити нові води її спонукав ураган Ендрю, який знищив природне середовище крилаток на узбережжі Флориди. Прагнучи знешкодити заброду, науковці планують навчити інших хижаків полювати на неї. Та й самі тренуються ловити башкетниць на списи. Мріють обернути їх на місцевий делікатес. І хоча тубільці вважають крилаток на смак огидними, руатанські гурмани переконують – це питання часу і звички. Якщо цю рибину правильно приготувати, вона може стати коронною стравою. Вероніка Іващенко, Олена Рябічева. Новини на Першому.